Семінар – одна з дієвих форм підвищення кваліфікації, сприяє покращенню та удосконаленню роботі бібліотек системи профтехосвіти. Адже майбутнє бібліотек у багатстві новизні і якості сервісу. Наша мета – допомогти учневі, допомогти підлітку, юнаку і у володінні професії, і сформувати ті основні риси і характеру, і допомогти викладачам і сім'ї у вихованні цієї дитини. На семінарі розглянули теоретичні та методичні питання розвитку сучасної бібліотеки. Також роль бібліотекаря як помічника і провідника у світі інформації. Імідж бібліотеки сьогодні багато в чому залежить від розуміння бібліотекарями своєї ролі життя в суспільстві. Адже ми працюємо з молоддю і ми працюємо для молоді. І тому від бібліотекаря багато в чому залежить і освітній, і культурний, і інформаційний, і духовний рівень наших читачів. Кожен бібліотекар має періодично навчатись, щоб іти в ногу з часом і не залишатись осторонь від усього, що відбувається у сучасному світі. Самий перед я запитую, що любить читати учень, що потрібно, тому що не можна так нав'язати свою думку. Іде індивідуальна бесіда, щоб трошки зрозуміти, яку літературу можна запропонувати. Так що ми мусимо працювати з читачами, скажімо так, розуміючи їх, допомагаючи їм. Будемо бути тими керманичами у морі книг.